Туберкульоз – це соціальна проблема, і турбує вона не лише медичних працівників, зауважили на засіданні медичної ради з питань протидії захворюваності на туберкульоз та венеричні хвороби. Медики ж зосереджують увагу на профілактичних методах боротьби із туберкульозом, бо це найзанедбаніша ланка. Серед контингентів заболівших ми бачимо, що основний істочник заболівання туберкульозом – це наші неорганізовані контингенти. Заболіло 173 чоловіка, це група ризика без флюорографії 2 роки болі. Тетяна Борачук окреслила шляхи вирішення питання боротьби із туберкульозом. Проблему, яка уже давно вийшла за межі медичної, можна вирішити лише задіявши усі ланки роботи. Дійшли спільного висновку учасники засідання медичної ради. Координація зусиль є першочерговим завданням. Якщо ми улучшимо перепис населення, будемо відповідати не тільки за тих, які у нас прописані, а ті, які вовремя реєструють, які прибувають на определенный промежуток времени на вашу территорию, то показатель будет значительно меньше. Проте вкрай важливою є й свідомість самих громадян. Аби вчасно виявити і пролікувати туберкульоз, медики радять робити щеплення дітям, вести здоровий спосіб життя, уникати контактів із хворими та вчасно робити флюорографію. Олеся Фабрикова, Борис Торохтій, програма «Цей день».